Ну що, з нами Італія, Мілан на зв'язку. Дуже багато у нас сьогодні гостей звідти. З нами Руслана Ткач і Зоя Станковська. Це членкині Асоціації української молоді в Мілані ЮАМІ, мабуть, я правильно назвала. І з вами ще Паола Рола, це італійський активіст. Вітаю усіх вас в нашому ефірі. Вітаємо. Вітаємо. Дякую, що долучилися до нашого марафону. Я бачу, в Мілані прекрасна погода. Дуже туди хочеться, але поки що не можемо. Пані Зоя, давайте, мабуть, з вами почнемо говорити. Чому ми вас зараз вмикаємо до прямого ефіру і долучаємо? В Мілані зараз відбувається виставка, яка називається «Очі Маріуполя». Чи можете ви нам більше розказати про неї, а ми паралельно покажемо фото, якщо є така можливість, як відбувається ось саме ця виставка? Звичайно. Доброго дня всім. Ми організували в Мілані на центральній вулиці Мілана, яка сполучає відомі доми і місцеве суспільство. Виставка, яка є відображенням книги, іменної книги «Очі Маріуполя» за автором Анастасії Петрук. Книга, як і виставка, фактично розповідає індивідуальні історії різних захисників Азовсталі, захисників Маріуполя. Книга має відривки, переписок того, тих відчуттів, тих емоцій, тих думок, які вони мали, які вони писали своїм рідним, знаходячись всередині Азовсталі. Ми також акцентуємо увагу на їх долю після того, як вони вийшли з Азовсталі. І привертаємо увагу до ситуації, до реальності, по-перше, війни. По-друге, намагаємося дати це відчуття того, чому і як особи вирішують, що вони мають йти захищати свободу, батьківщину, своїх сімей. Тому що дуже багато людей в Італії на залі стають пацифістами, 50% за статистикою не хочуть приймати ніякої позиції. Ми намагаємося донести інформацію, також інформацію про те, що країна-агресор, не зважаючи на всі домовленості і обіцянки, що не мають конвенції і отримати від ворог, не дотримуються цього на сьогоднішній день. Давайте, можливо, Руслану, якщо Руслану теж долучайтеся до нашої розмови. Хочу вас запитати, які враження ось ми показуємо фото. Очі наших азовців дивляться на італійців. Які враження у перехожих? Так, дивіться, буває дійсно по-різному. Тобто, буває, люди зацікавлені, вони зупиняються, вони читають і багато поширюють інформацію, а буває таке, що лється дуже багато негативу, тому що вони не розуміють, чому іменно ці фотографії, чому ці люди і чому Азов в центрі Мілану. Тому що тут зараз ця тема досить не розвита, і ми стараємося з цим боротися і розповісти, яка дійсна історія, розповісти правду. Тому що тут дуже багато російської пропаганди, і, на жаль, люди в це вірять. Угу. Ну, мабуть, там і росіяни зараз є, ну, не мабуть, а вочевидь є в Італії. От, просто мені цікаво, вони проходять ось тут на вулиці. Чи не було у вас якихось суперечок, можливо, з росіянами? Ця виставка є відкритим небом. Це не завжди зустрічається фізично, але, наприклад, ми чули ситуацію, що не менше з проводимо з таким виходимо, що Вася, смотри, я не здесь. І, звичайно, ходить є, на жаль, є, я не можу сказати, що це виходить, це організації, створені стилізовані Російською Федерацією, закидали, що найменше 200 мейлів зі скаргами надійшло до муніципалітету. Азову заявити, що це Мілану. Я б сказала, що ця виставка є певним виставкою. Нас для мерії Мілану. Але це ви, які визначили, хто дійсно.
давайте, пані Зоя, давайте, можливо, якось ближче до Руслани, тому що ну, ми добре чуємо тільки Руслану, по факту. Або тоді хай говорить Руслана. Добре, Руслана. Так, отож, бо, це буде викликом і дійсно можливістю розповісти все, як воно насправді є, і боротися з цими пропагандистами, які тут працюють вже дуже давно. І давно треба було потрібно зачепити цю тему, я думаю. І це якраз та можливість, яка дасть нам можливість розповісти і дасть нам голос. Робити інформативне поле. Так, так. Робити інформативне поле. Давайте ще, можливо, Павло долучимо до нашого ефіру і запитаємо в нього, от він італієць, як він ставиться до цього, як він оцінює, як він своїми очима бачить війну в Україні. Paola, adesso c'è una domanda per te, ti stanno chiedendo come vedi tu la guerra da italiano con i tuoi occhi, come ti poni a questa cosa, qual è il tuo pensiero? Allora, io penso che l'Ucraina debba vincere questa guerra. Я думаю, що Україна повинна виграти цю війну. E l'Italia deve essere al suo fianco fino alla fine. L'Italia має бути поруч з Україною до кінця. La Russia ha mosso guerra militare in Ucraina. Росія виступила з війною до України. Ma ha mosso guerra a tutto l'Occidente anche tramite la guerra ibrida e la propaganda. Але вона почала війну з усім фактично. Проти всього Заходу. Проти демократичного Заходу. E quindi è importante occupare spazi anche in un paese molto avvelenato dalla propaganda russa per raccontare il punto di vista ucraino. І треба знаходитися в місцях, в містах, які дуже, скажімо, проникнуті російською пропагандою в Італії, щоб купити бутінаціонально на фразі. Raccontare il punto di vista ucraino. Щоб розповісти точку зору українців і України. Anche chi sono, chi è la brigata Azov. І навіть про бригаду Азов. Che non è il battaglione di 10 anni fa, ma è una nuova storia. Це questi не... ragazzi non sono razzisti. Це не батальйон 10 років 10-річної давності, це, скажімо, нова історія і це не нацисти. Скажіть ще, будь ласка, дякую вам дуже, Павло, за підтримку України, за те, що ви долучаєтесь до таких акцій. Зокрема, а для вас іще, Руслана, таке питання. От загалом, росіяни... Чекаємо до купари альтри спаці. Вибачте, Павло додає, що це перший крок, і ми будемо намагатися займати ще більше місць і розповідати про все. Якби. Дякуємо вам за це, нам дуже приємно. Скажіть, а росіяни зараз, наскільки я розумію, вільно себе почуваються, почувають в Італії, так? Занадто. Достатньо. Ну, але ж там так. Є чимало українців, і як вони між собою там? Дивіться, буває по-різному, буває дійсно по-різному. Тобто залежить, я знаю, що українці якби не хочуть зустрічатися з ними і стараються обходити місця, де можливо вони можуть знаходитись. Але я помічаю з минулого літа дуже сильно стало набагато більше росіян в Мілані, чим було, наприклад, минулого літа. Ось, так що, ну, бувають стички, це звісно так, але щоб щось таке масштабне, я не знаю, я не помічала. Чи плануєте ви найближчим часом проводити ще якісь, можливо, подібні акції для того, щоб нагадувати італійцям і всьому світу, що в Україні війна і що Російська Федерація – це агресор? Так, звісно, в нас проходять мітинги ще не кожного дня. І, як сказав Павло, це перший крок. І ми вже робили в минулому і будемо робити в майбутньому, поки це буде потрібно. Та навіть коли не буде потрібно. Ми, українці, ми не здаємось. Дякую вам, дівчата, за те, що ви робите. І, Павло, теж дякую за те, що підтримуєте Україну. Будемо раді бачити вас ще в ефірі, тому робіть такі акції і при нагоді заходьте до нас на канал і давайте все це обговорювати і висвітлювати в прямому ефірі. Дякую вам дуже за підтримку. Дякуємо.
Почули ми Італію, побачили ми Мілан. В самому центрі Мілана зараз стартувала виставка, яка називається «Очі Маріуполя».